На Хмельниччині утричі частіше виявляють меланому. Як діагностують і від чого застерігають у протипухлинному центрі? Постійна потреба в продуктах харчування і в засобах гігієни. Як призвичаїлись до життя в одній із тергромад на Хмельниччині понад 300 переселенців? Всеукраїнський фестиваль бойових мистецтв відбувся у Хмельницькому. Скільки учасників та з яких областей брали участь? Вона 2 неділі в мене була. Я драпала. Оглянувши пухлину, завідувач хірургічним відділенням Ігор Дробнер рекомендує пацієнтці хірургічне втручання. Вона обстежена на догоспітальному етапі, вона перебуває в стаціонарі 30 хвилин. І вона вже підготовлена до операції амбулаторно. І вона буде прооперована і в той же день відпущена додому. Ці операції, які не потребують госпіталізації довготривало. Тому це зручно для пацієнта. Прокинулась, нічого не чула, ні болі, нічого. Прокинулася і все добре. Іншу пацієнтку щойно з операційної перевели до палати, каже Ігор Дробнер. Сьогодні госпіталізована з метою виконання оперативного втручання з приводу меланобластому шкіри правого стегна. Виконана операція. Будемо чекати отримання морфологічного дослідження і вирішувати питання про подальшу тактику лікування. Для кращого діагностування меланоми і новоутворень шкіри, каже Ігор Дробнер, в обласному протипухлинному центрі запроваджують нові методи. Доступні вже молекулярні дослідження мутаційні для того, щоб вирішити, яке показане лікування, імунотерапія, таргетна терапія чи якісь інші види лікування. Використовується біопсія стражевих лімфатичних вузлів. Зараз є можливість лікувати пацієнтів і 3-4 стадії меланобластоми шкіри дуже ефективно. Це дійсно зменшує смертність. Меланому й інші злоякісні утворення на шкірі в області діагностують частіше, ніж торік, каже заступниця директора з організаційно-методичної роботи Тетяна Закрижевська. За перший квартал минулого року в нас виявлялося і взято на облік всього 9 пацієнтів з діагнозом меланома, то в цьому році ми вперше взяли на облік вже 24 пацієнта за перший квартал. Аналогічна ситуація і з захворюваннями на злоякісні новотворення шкіри. Коли в минулому році ми виявили всього 63 пацієнта, вперше діагноз виставлено, то в цьому році ми маємо 117 пацієнтів. За словами Тетяни Закрижевської, з діагнозом меланома і рак шкіри у минулому році померлих 26 пацієнтів. За перший квартал цього року – 6. Способи запобігання захворювання не нові, каже Ігор Дробнер. Якщо треба засмагати, використовувати захисти різноманітні, вони зараз є, інформація про них є. Уникати опіків шкіри сонячних – це дуже-дуже важливо для того, щоб не захворіти на пухлини шкіри і на меланобластому шкіри. Ось це саме важливо. І якщо дійсно щось не так з шкірою, є лікарі-дерматологи, є лікарі-дерматоонкологи, є лікарі-онкологи. До них треба звертатися за порадою. Самолікування не потрібне. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Почали бомбити Слов'янський, ми виїхали. 76-річна Тамара Лисенко переїхала з Донеччини на Хмельниччину навесні минулого року через повномасштабне російське вторгнення. Повертатися додому, каже, поки не планує. Поки їхати страшно, тому що год уже тут і приїхати якраз війна. Там так і дома порозрушили. Тамара Лисенко живе в гуртожитку одного з навчальних закладів у Грицеві. Її сусідка Лариса Кобеля розповідає, як у грудні минулого року приїхала на Хмельниччину з Херсона. У нас дуже було там лячно, дуже обстрілювали нас. І нам квартиру прильоти були дуже великі, і залетіло в квартиру. І ми злякалися, зібралися і пішли на вокзал. І там зареєструвалися. І сіли на хмельницький потяг. 8 місяців минуло відтоді, як родина Наталії Рибаченко переїхала з Запоріжжя на Хмельниччину. Мати 3 дітей, говорить, залишила рідну домівку в пошуках безпеки. Поїхали, бо біля нашого дому розірвало ракету, діти дуже злякались, і я більше не захотіла там знаходитись. Наталія Рибаченко розповідає, чим тут займається з дітьми. Ми вчимося. Поліна ще до садочку не ходить, бо ще маленька, вчиться разом з нами. Всі вчимося дистанційно, тому що
в Запоріжжі зараз. Ну, ми плануємо повернутися, тому поки сюди до школи ще не ходимо, а там далі подивимось. Від початку повномасштабного російського вторгнення Грицівська тергромада прийняла понад 2000 переселенців, 341 з яких нині живуть там. Зокрема, 113 переселенців, за словами заступниці Грицівського селищного голови Олени Полівої, мешкають у місцях компактного поселення, у гуртожитках місцевих училищ. У місцях компактного поселення люди проживають абсолютно безкоштовно. Вони не платять ні за проживання, ні комунальні послуги. Все, що у нас є, ми усім їх забезпечуємо. В одному з училищ, за словами заступниці Грицівського селищного голови Олени Полівої, забезпечують і житлом, і частково харчуванням. Люди харчуються. З початку повномасштабного вторгнення 4 місяці. Харчувалися 3 рази на день. Ну, на сьогоднішній день це трохи накладно, то за рахунок підприємців, небайдужих мешканців і навіть самих працівників училища, от ми їх харчуємо безкоштовно, але вже один раз. Ми готуємо сьогодні борщ з квасолькою, домашній борщ, сметанкою. Любов Левик, яка куховарить в училищі понад 20 років, готує обід для переселенців. Варить 40 літрів борщу і 20 літрів каші. Меню, каже, складає завчасно. Обов'язково перша страва, друга страва, м'ясне. У нас і котлети, і курячі бедришка є, і сосиски є, сардельки. Ми все готуємо їм. Компот обов'язково. Годує тут 83 переселенців, 20 з яких діти, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора училища Валентина Верещагіна. Усі вони нині живуть у гуртожитку цього училища. Більшості з них, каже, повертатися нікуди. Спочатку люди переважно їхали транзитом, вони переночували одну ніч і їхали далі, десь хтось до родичів, хтось до знайомих, а зараз вже більше постійні. За словами Валентини Верещагіної, намагаються забезпечити людей усім необхідним. Постійна потреба, каже, є в продуктах харчування і в засобах гігієни. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Дворові Олімпійські ігри стартували у Хмельницькому. Проводять їх 5-й рік поспіль. Про це Суспільному розповів директор міського центру роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, спортивні розваги організовують у навколишніх селах, які входять до складу Хмельницької тергромади. Протягом місяця діти віком до 13 років мають можливість ознайомитися з новими видами спорту. Долучатися до дворових Олімпійських ігор можуть як жителі Хмельницької тергромади, так і гості. Зараз на екрані ви бачите графік ігор. У червні починають спортивні розваги о 10-й годині. Відповідно до графіка, всього планують провести 14 дворових ігор. В органній залі обласної філармонії триває репетиція ювілейного концерту Хмельницького академічного муніципального камерного хору. За його режисуру відповідає Юлія Алєксєєва, головна адміністраторка колективу. За її словами, у концерті звучатиме 12 творів. У програмі дуже багато духовних творів є, які не просто виконані будуть стандартно, а вони будуть із залученням різних музичних інструментів, наприклад, флейту долучаємо до виконання духовної музики, дудук, бокали долучаємо. Тобто це буде цікаве виконання духовної програми. Ну і також ми беремо, звісно, програми інтелігентну, вишукану джазову програму, сучасні твори відомих українських композиторів. За словами художнього керівника та головного диригента колективу, заслуженого діяча мистецтв України Ігоря Цьмора, у квітні у них був ювілей – 25 років. Через події, які нині відбуваються в Україні, Хмельницький академічний муніципальний камерний хор вирішив відкласти святкування до перемоги, а поки відзначити ювілей благодійним концертом, каже Ігор Цьмур. 7 червня відбудеться концерт, ювілейний концерт нашого колективу Хмельницького академічного муніципального камерного хору в обласній філармонії о 18-й годині в органній залі. За словами Ігоря Цьмура, нині у колективі понад 30 артистів. Олена Андрієва співає з першого дня заснування муніципального хору з 1998 року. З чого все починалося, був такий у нас мер міський Чекман, він почув Вінниці хор, там теж був муніципальний, він дуже любив співати і захотів, щоб в його місті теж був такий колектив. І був відбір, прослуховування,
І хто пройшов, той вже безпосередньо працював в хорі. Пару чоловік, чоловік 8, напевне, в нас так і залишилося з першого дня хора працювати. Юлічка наша, адміністратор, вона взагалі, їй було 16 років, коли вона прийшла в хор. Віталій Коваль грає на дудуці. Каже, на ювілейному концерті виконуватиме партії на кількох музичних інструментах. Я буду використовувати перкусійні інструменти, ну, такі як шейкер і так далі. А потім з духових я буду грати на саксофоні, на дудуці. Вхід на концерт вільний, каже Юлія Алексєєва. За її словами, цей захід – це ще одна можливість, аби подякувати Збройним силам України та підтримати їх. Загалом участь у концерті братимуть понад 40 артистів, розповідає Юлія Алексєєва. Ми сподіваємося, що завдяки спільним об'єднанням, як глядача, так і виконавця, ми зможемо достукатись до небес, і молитва буде почута, і перемога буде за нами. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Всеукраїнський фестиваль бойових мистецтв відбувається у Хмельницькому. 250 дітей беруть участь у змаганнях, розповідає організатор, заслужений тренер України з бойових мистецтв Гарій Осідлевич. За його словами, тут присутні учасники з 4 областей. Вінниця – 3 команди, Житомир – 3 команди, Луцьк, приїхала команда далеко з Суми і декілька команд з міста Хмельницького. Фестивалем бойових мистецтв назвали захід, бо спортсмени змагаються у 7 версіях, розповідає Гарій Осідлевич. За однією з них, зокрема, учасники мають витягти якнайбільше стрічок за пояса суперника. Змагаються також за такими версіями. Це легкий контакт, дозований контакт, поєдинки на ножах, витягування стрічки, демонстрація технічного комплексу і «Залізний конь». Потягом на змагання приїхала команда із Сум, розповідає її психологиня Оксана Новікова. За словами жінки, члени команди – діти, які були в евакуації через повномасштабну війну і повернулися до рідного міста. Зараз в команді тренуються 30 спортсменів. Діти дуже мотивовані, мабуть, насамперед тому, що майже у всіх, у наших дітей, батьки військовослужбовці, вони вірять в перемогу, в їхню професійність, тому вони готуються. Учасник фестивалю із міста Суми Федір Ярошенко говорить, тренується з 4 років. За словами спортсмена, робить це, бо хоче працювати в Службі безпеки України. Розповідає, як готувався до змагань під час повітряних тривог. Виходимо в укриття, а потім продовжуємо тренування. Навіть коли вимикали світло, ми все одно ходили на тренування. Як тренувалися? Ну, фонарик з телефону. Гарій Осідлевич розповідає, які команди з Хмельниччини беруть участь у фестивалі. З міста Хмельницького тільки одна команда – це спортивно-підготовча міліцейська школа «Самсон Права». З міста Старокостянтинова – 2 команди і з міста Меджибуша – 1 команда. Даніела Деякон представляє Хмельниччину. Дівчина розповідає, виступає у 6 категоріях, займається бойовими мистецтвами 5 років. Каже, що для спортсмена означають змагання. Важливо, це досвід і є рейтинг. З початку війни стало менше змагань, майже не було. Але зараз вже майже кожен тиждень вже є змагання якісь нові. Орендували приміщення та закупили призи за кошти батьків-учасників, каже Гарій Осідлевич. За його словами, усі учасники повертаються з фестивалю з грамотами та медалями. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.